Доброго дня, з вами компанія TechForming, і сьогодні я покажу, як перевірити опадоміри. Іноді виникає спірне питання з клієнтом, що опади не співпадають між таким мірним стаканчиком і опадоміром Davis Instruments. Дивіться, дуже просто. Опади, як відомо, вимірюються 1 мм на метр квадратний. Тобто на 1 метр квадратний потрібно, щоб опаді вилилось 1 літр води. Для цього я зобразив вам квадрат метр на метр і зробив площу от такого опадоміра і площу мірного стакана. Як бачите, що не можна просто взяти і залити літр води в такий стаканчик і в такий стаканчик. Адже на таку площу у нас повинен випасти літр води, а на таку вже виникає питання скільки. Все дуже просто. Для цього нам треба посчитати площу круга самої чаші опадоміра. Ось у нас опадомір Davis, це у нас площа мірного стакана. Площа опадоміра Davis становить 21371 мм2. Мірного стаканчика 2122 мм2. Для того, щоб нам визначити, скільки треба мілілітрів води залити у той чи інший опадомір, це дуже просто. Треба просто поділити площу на 1000. І у нас вийшло, що для опадоміра Davis, щоб показав на консолі 1 мм опадів, треба вилити 21 мл води. В мірний стакан нам треба всього-навсього 2,1 мл води. Це можна зробити за допомогою звичайного медичного шприца. Зараз я продемонструю вам це все на практиці. Я обнулив на 0, набрав 21, трошки більше мілілітрів води, і тепер треба повільно проливати через опадомір. Зараз у нас обновляться дані, і на консолі у нас покаже 1 мм. Ось як ви бачите, 1 мм опадів. Так як шкала у нас мірного стаканчика розбита через 2 мм опадів, в шприц я набрав 4 мл води для того, щоб нам тут показало 2 мм опадів. Ось як ви бачите, 2 мм опадів в мірному стакані. Отже, ця теорія про опадоміри є вірною. Отже, як висновок, можна сказати, що не потрібно путати міліметри опадів на метр квадратний з мілілітрами води, тому що опадоміри бувають різних розмірів, і вони по-різному збирають різний об'єм води. Тому дякую вам за увагу. До побачення.